Одна з тисяч дівчат, які прийшли на фронт оборони Одеси. Валентині було лише 17. Разом з іншими 73 дні юна дівчина боронила місто. Працювала медсестрою, допомагала бійцям. Пізніше Валентина потрапила у полон, але змогла втікти. Вже після війни їй разом з чоловіком вдалося зібрати матеріали про учасників оборони Севастополя і Одеси. Генерали, полковники і рядові, багато з яких отримали довідку «зник безвісти», назавжди залишили живі на цих сторінках. Я вірю, что вот по поступкам сегодняшних дней, как ведут себя наши ребята, как они относятся к людям, как они относятся к своим обязанностям, это, я думаю, что будет достойно їх дідів і прадідів. Надягати військову форму Вадимові довелось, коли він ще навчався у школі. Брав участь у багатьох битвах, а при звільненні міста Коростень був поранений. Одним з найкращих днів у житті, за його словами, стало 9 травня 45-го року. Завзятий лижник розповідає, у свої 91 почуває себе чудово і рекомендує всім наслідувати приклад. Не забувайте ніколи, помимо всіх тих дисциплін в середній школі, фізкультуру і гімнастику. Чим ви більше будете займатися цими видами спорту, тим вам легше буде в житті, тому що життя – це рухання. На рахунку кавалера двох орденів слави Семена Поземського багато бойових перемог. Успішний снайпер воював на Калінінському, Брянському, Третьому білоруському і Другому прибалтійському фронтах. Бойовий шлях зупинили лише три кулі в полях під Ригою у 44-му. З поля бою санітари винесли воїна лише на третю добу після поранення. У руках військовий все ще стискав гвинтівку. Хочу пожелати всім, хто молодежі, безусловно, щоб вони дожили моїх 91 год і обов'язково мене вспомнили. Історія кожного з цих людей – історія мужності та незламності цілого покоління. Наразі в Одесі живуть 1311 учасників Другої світової війни. Пам'ять про їх подвиг вікує донині. Так само, як і пам'ять про всіх полеглих. Діана Хрущова, Віталій Прус, Думська ТВ.